ЦВК сьогодні оголосила переможця до виборів у 87-му окрузі на Івано-Франківщині. Ним став Василь Вірастюк від «Слуг народу». Олександр Шевченко від партії «За майбутнє» – другий. І різниця між кандидатами – 1,5% голосів. Взагалі, ці довибори, а особливо підрахунок голосів, видалися дуже скандальними. У будинку окружкому шукали вибухівку. ЦВК двічі міняла голову та членів комісії. Підрахунок затягувався, а в надвірну навіть приїхав цілий депутатський десант – 28 «Слуг» на чолі з Миколою Тищенком на підтримку Вірастюка. У підсумку голосування на 5 виборчих дільницях визнали недійсними. В опорі заявили про недотримання на окрузі 87 права виборців на чесне встановлення підсумків голосування, а Олександр Шевченко своєї поразки не визнає і обіцяє судитися. Хто дієві особи цієї фальсифікації? Скажу, це окремі члени окружної комісії, це влада, депутати від провладної фракції «Слуга народу» і, увага, силові структури. Під час перерахунку бюлетнів на дільниці, де я мав величезну перевагу, виявлено крадіжки бюлетенів. На кількох дільницях взагалі відмінили результати виборів. Загалом в мене було викрадено 933 голоса. Крадіжки бюлетенів сталися під час незаконного блокування бійцями СБУ будівлі окружної комісії. 6 годин виборча документація була під абсолютним контролем СБУ. Вони вивезли з будівлі всіх членів окружної комісії. Спостерігачів, довірених осіб кандидата, журналістів і представників громадських організацій, які спостерігали за виборчим процесом.